вітаю. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. З 1 листопада зросте тариф на проїзд у громадському транспорті Тернополя. Діятиме трьохрівнева оплата за проїзд. Ціна залежатиме від того, розраховується пасажир соціальною карткою тернополянина, електронним квитком чи готівкою. Найдешевше для пасажирів непільгових категорій буде проїзд соціальною карткою тернополянина. У тролейбусах він становитиме 5 гривень, у маршрутках – 6. Таке рішення прийняли сьогодні на виконкомі міської ради. Про це повідомив начальник управління транспорту міськради Ігор Мединський. Більше у сюжеті. З 1 листопада у тролейбусах власники картки тернополянина платитимуть 5 гривень електронного квитка, 6 гривень і готівкою люди розраховуватимуться по 8 гривень. У маршрутних таксі власники картки тернополянина платитимуть по 6 гривень електронного квитка, по 7 гривень і готівкою розраховуватимуться по 9 гривень. Для пільгових категорій змін в оплаті за проїзд у громадському транспорті Тернополя не буде. Якщо враховуючи, що все дорожає, ми нікуди не дінемося. Вже перевізники також казали, що все підвищується. Треба, скоріше всього, змиритися з тим, тому що якщо ми будемо возмущатися, то нам нічого не поможе. Ну, вже в Києві підняли, в інших областях підняли. Напевно, якби відповідав якось проїзду. Ну і їхати треба. І ну, трохи дороговато. Ні, це за високо. За високо. А люди змушені платити, куди діватися? Не те, що мало. А якщо ти ходиш з візниками, що чому сьогодні готівковий тариф у нас різниця в 3 гривні від мінімального? Тільки по тій причині, що ми хочемо, щоб повністю вивести готівку з розрахунку в громадському пасажирському транспорті. Щоб ми мали достеменні дані, що робиться в нас в прибутках, розходах і, відповідно, абсолютно ситуацію контролювати щодо в подальшому змін тарифу. Я вже наголошував про те, що ми старалися і контролерами, і поліцією, і податковою, якими тільки силовими методами не боротися з водієм, щоб видавав за готівку квиточки, но, на жаль, 35% готівки ще лишається в тіні. З розрахунками повинні брати кількість автобусів, відповідно їхні паспорта маршрутів, їхню протяжність, розраховується кількість можливості заміни коліс, розраховується амортизація, розраховується норматив чисельності водіїв. Цей тариф ми вже передбачили, заробітну плату мінімальника буде січня місяця на рівні 400, так як нас анонсує уряд. Проживання, тобто користуватися, виготовляти картку, якою вона користується раз місяць недоцільно. Востаннє тарифи на проїзд у громадському транспорті Тернополя підвищили у вересні минулого року. Тоді власники карток тернополянина або електронних квитків почали сплачувати по 3 гривні у тролейбусах і по 4 у маршрутних таксі. А готівкою розраховувалися по 4 гривні у тролейбусах і по 5 у маршрутках. Ірина Терлюк, Анатолій Ісаченко. Новини. Також наші кореспонденти зателефонували до одного з перевізників Андрія Намаки. Коментувати ситуацію про підвищення тарифів на камеру він відмовився, проте дав коментар телефоном. Незадоволений, тому що навіть на останній нараді перед виконкомом начальник управління економіки сказала, що собівартість перевезень порахована нею, не нами, а нею управлінням, становить 6,50. А виходить, що в нас прийняли знову 6 картка тернополянина, 7 електронний квиток, там ще йдуть відрахування на системний зв'язок, і 9 готівка. Ну, 9 ви самі розумієте, що у нас люди ощадливі, і ми то прекрасно розуміємо, що перейде в електронну форму розрахунку, з якої прийдеться заплатити за фірмі, яка публікує це все, і в результаті тариф вийде на рівні 6,25. У Тернополі призупинили опалювальний сезон. Це зробили через підвищення середньодобової температури повітря, щоб зекономити кошти, повідомив прес-секретар комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук. За його словами, не подаватимуть тепло усім споживачам Тернополя, крім лікарень, згідно із розпорядженням міського голови. З 29 жовтня, відповідно до розпорядження міського голови,
міста Тернополя, призупинено постачання тепла в місті Тернополі. Це пов'язано з тим, що погодні умови такі, що температура зовнішнього середовища є середньодобова є вищою, ніж 8 градусів. І в зв'язку з цим для економії енергоносіїв призупинено наразі постачання тепла. Зараз призупинили роботу по подачі тепла по всьому Тернополю, крім лікарень, в принципі. Але, як прописано в розпорядженні міського голови, керівники установ, закладів можуть звернутися з заявою, якщо є потреба в продовженні опалення, можуть звернутися і ми будемо подавати тепло. Наші кореспонденти завітали до помешкання тернополянки Галини Фетчишин, яка проживає на вулиці Коновальця, щоб дізнатися, чи тепло у її квартирі. Опалення виключили ще вчора вечором, але, в принципі, в хаті ще не холодно. На щастя, в нас є пластикові вікна, і тому вони зберігають тепло, але якщо похолодає, то вже це буде проблема. Добре те, що зекономимо цього місяця на опаленні. Зазначу, з 22 числа у Тернополі розпочався опалювальний сезон. Як повідомив прес-секретар комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук, працювали усі котельні обласного центру, їх 41. Опалення відновлять, коли середньодобова температура буде від 8 градусів тепла і нижче, розповів Олександр Лазарчук. Якою буде погода у найближчі 5 днів в області, нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озинків. В найближчі 5 днів область буде продовжувати знаходитись в теплій повітряній масі середземноморського походження. Так, на завтрашній день чекаємо хмарну погоду з проясненнями. Вночі з проходженням малоактивного холодного атмосферного фронту місцями можливий невеликий дощ. День буде без опадів, вночі та вранці слабкий туман. Південно-східний вітер слабкий. Температура повітря вночі по області становитиме 8-13 градусів тепла. Вдень 17-22 тепла. По місту Тернополю на ніч чекаємо 8-10 градусів, на день 18-20. На 1 листопада погода буде мінливо-хмарною, без істотних опадів. Південно-східні вітри 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-12 градусів, в день 14-19. Практично нічого по погоді не зміниться і на 2 листопада. Знову ж таки, без істотних опадів і температури повітря коливатимуться вночі від 7 до 12 тепла, в день 12-17 тепла. На 3 та 4 листопада буде без істотних опадів. Температура повітря 3 листопада вночі 6-11 тепла, в день 13-18. 4 числа вночі 2-7 тепла, в день 10-15. Більше про зупинення котелень у місті та припинення подачі тепла дивіться у репортажі Марти Журавель о 19-й годині. Сьогодні у Лановецькому районному суді відбулося слухання у справі про обвинувачення Михайла Гінди, Миколи Загаєвського, Віталія Замойського та Вадима Скакуна. Зазначу, ніч з 27 на 28 червня 2017 року ці особи завдали тілесних ушкоджень жителю села Татаринці Лановецького району, учаснику бойових дій Олександру Цюху. Обвинуваченим інкримінують хуліганство, вчинене групою усіх осіб. Засідання тривало упродовж 2,5 годин. Суд заслухав пояснення трьох обвинувачуваних. Наступне слухання відбудеться 30 листопада. Детальніше про засідання дивіться о 19-й годині. У Шумському навчально-виховному комплексі відкрили спортивно-оздоровчий майданчик та передали техніку в кабінет фізики. Представники програми «USAID Добре» облаштували клас мультимодійною дошкою та передали 4 комплекти технічного обладнання для проведення дослідів на практичних заняттях. У класі встановили інтерактивну дошку та 4 цифрові вимірювальні комп'ютерні комплекси. Вартість проекту «Сучасний кабінет» становить 364 тисячі гривень. 110 тисяч гривень – це гроші із бюджету міста. 254 тисячі – це кошти, виділені програмою «Добре USAID», повідомив голова Шумської територіальної об'єднаної громади Володимир Плетюк. Використання обладнання допоможе легше працювати на уроці фізики, каже вчитель фізики Олександр Омельчук.
Взагалі вони включають перелік датчиків, які дають можливість фіксувати учням фізичні величини, які вони потім повинні опрацювати і робити висновки на рахунок даних фізичних величин. Маємо дошку для демонстрації мультимедійну, комп'ютер зв'язаний вчительський з дошкою і повністю дублює всі процеси і показує роботу даних приладів на комп'ютері, що як демонстраційний експеримент і фронтальний експеримент, він мав би бути зрозумілий для учнів і доступний для їхнього вивчення. Маємо датчики. Два датчики температури, вони дають можливість по теплових процесах і по вивченні, що стосується фізики, для вимірення температур виконати. Маємо датчики, які стосуються сили струмовимірювання, маємо датчик, який стосується напруги, також вимірює датчик тиску, датчик сили і датчик відстані. Також на території Шумського навчально-виховного комплексу відкрили спортивний майданчик. Його вартість – 318 тисяч гривень, повідомляє голова Шумської територіальної об'єднаної громади Володимир Плетюк. Будь-який проєкт, який пропонується різними донорами, різними донорами, в тому числі проєктом «Добре», він завжди передбачає співфінансування проєктів. Вони виходять з своїх розрахунків, в принципі, більшість проєктів пропонується під 30% співфінансування, деякі проєкти, так як молодіжний проєкт, під 10% співфінансування. Але, знову ж таки, для нас, для міської ради, це деколи виходить і більше, бо тому що з'являються якісь додаткові речі. Ну, зокрема, цей майданчик обійшовся, тренажерний майданчик співфінансування в нас були в межах 80 тисяч. Кабінет фізики – це в межах 115 тисяч гривень. Але це різні речі, і знову ж таки, про фінансування зі сторони американської сторони, я думаю, до речі, зараз питати американську сторону, звичайно, вони самі звітують перед американським урядом, перед своїми громадянами за потрачені кошти на речі, які вони зробили для нашої громади. Зазначу, програма USAID «Децентралізація» приносить кращі результати та ефективність. На Тернопільщині діє 2 роки у 18 об'єднаних територіальних громадах. Її започаткувала міжнародна організація Global Communities, фінансує Агентство США з міжнародного розвитку, повідомив менеджер USAID Марат Кюрчевський. Детальніше про це дивіться о 19-й годині. Це вся інформація на цю годину. Наші кореспонденти вже працюють над наступним випуском, тому більше про події дня я розповім вам о 19-й годині. На все добре.